Олександра Лавриновича взяли під варту просто в залі Печерського суду. Головного юриста часів правління Януковича разом із заступником і самим президентом-втікачем звинувачують у захопленні державної влади. Прокурори кажуть, 2010 року Конституційний суд під тиском збільшив повноваження президента, забравши їх перевагу в парламенту. А Міністерство юстиції на чолі з Лавриновичем пришвидшило офіційне визнання цього рішення, а отже перешкодило Верховній Раді розглянути його в законний спосіб. В діях Януковича, діючи за спільною мовою, за спільною змовою, 30.09 до моменту оголошення вказаного рішення суддями Конституційного суду на сайті Міністерства юстиції анонсував прес-конференцію на перше число про те, що повернення в дії в редакції Конституції 96-го року. Захисник колишнього міністра юстиції доводить, підзахисний просто виконував рішення суду, який, до речі, є чинним і досі. Крім того, адвокат активно закидає прокурорам масові помилки в процедурі звинувачення. Мій підзахисний має статус адвоката. Вручення повідомлення про підозру адвокатові здійснюється виключно генеральним прокурором, його заступником, керівнику регіональної прокуратури. Це імперативна норма. Мій підзахисний отримав це повідомлення з пошти. Жодної назви. Генеральна прокуратура, канцелярія Господа Бога, хай не Бог простив, адміністрація президента, назва іншої державної установи на цьому повідомленні відсутні. Суддя урадив рішення на користь прокурорів. Тепер в екс-міністра попереду 60 діб під вартою без можливості внести заставу. Він, звісно, переконаний, рішення політичне. Я найбільш легкодоступна мішень в тому праві, в плані, що я жодного разу ніколи не робив нічого, щоб суперечило закону чи рішенню тих органів, які там до мене пред'являли чергові претензії.